Євросоюз та Україна вже запасаються газом до наступної зими. Паливо закачують у спеціальні підземні сховища для подальшого використання в опалювальний сезон. Наші підземки можуть зберігати ресурс як для українських, так і європейських споживачів. Навіть попри війну інфраструктура сховищ захищена і надійно працює. Тож українські підземні сховища газу уже цього сезону готові стати своєрідним газовим павербанком для всієї Європи. І переконався в цьому Олексій Савіцький. Опалювальний сезон завершився лише минулого місяця, але українські енергетичні комори вже активно готують до наступної зими. Закачувати природний газ у підземні сховища почали ще з середини квітня. Україна вже почала підготовку до наступного опалювального сезону. Наші підземні сховища газу вже працюють в режимі закачування. Це говорить про те, що країна відповідально готується до наступної зими. Маємо усвідомлювати, що вона не передбачається як легка зима, тому готуємось ретельно. Ретельна підготовка в умовах війни передбачає не лише традиційні профілактику чи ремонти на газосховищах, а й реакцію на безпекові загрози. Перейматися за безпеку самого газу в сховищах не варто, адже паливо закачують у природні порожнини на глибині від 400 метрів і аж до 2 кілометрів. А от наземну інфраструктуру, яка забезпечує роботу сховищ, нині бережуть як зіницю ока. На випадок ймовірної атаки в операторі газосховищ також підготували альтернативні режими роботи. Вони гарантують, що споживачі не залишаться без газу навіть у разі пошкодження інфраструктури, а повноцінну роботу сховищ відновлять максимально оперативно. Тож процеси закачування та відбору газу працюватимуть, як завжди, стабільно, упевнені українські газовики. І підземки виконують свою основну функцію. Підземні сховища газу працюють за принципом губки. Вони влітку вбирають газ, взимку віддають газ. І попри війну, Україна здатна запасатися газом не лише для власних потреб, але й потреб європейських сусідів. Місця в вітчизняних підземках вистачить усім. Українські газосховища унікальні по своєму обсязі. Більше 30 мільярдів метрів кубічних, і цього обсягу цілком достатньо для задоволення внутрішніх українських потреб в зберіганні газу. Тому ми маємо потужності, які ми можемо пропонувати Європейському Союзу. Ми пропонуємо понад 10 мільярдів метрів кубічних потужності для зберігання газу в Україні. Хоча сезон закачування газу лише стартував, європейські газосховища вже заповнені на понад 60%. Тож українські потужності для ЄС зайвими не будуть. Тим паче, що український оператор газосховищ нещодавно пройшов європейську сертифікацію і тепер може зберігати навіть стратегічні запаси газу Євросоюзу. Для потреб же українських споживачів цього сезону вистачить і вітчизняного палива, наголошує глава «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Ми плануємо забезпечити Україну газом українського видобутку і впевнений, що це нам вдасться. «Нафтогаз» планує збільшити власний видобуток додатково на 1 мільярд кубометрів в цьому році. Цього має вистачити, щоб свідомо пройти наступну зиму. Тож і наступної зими, якою б холодною вона не була, ні Україна, ні Європа не залежатимуть від постачань російського газу. «Газпром» остаточно втратив європейський ринок. Натомість українські газосховища успішно в Європу інтегруються. Це не лише принесе країні додаткові гроші, а й покращить енергобезпеку. Олексій Савіцький, Віктор Зеленковий, Максим Костенко. Факти. ICTV. Єдині новини.